І на продовження випуску програма «Актуальне інтерв'ю». У нашій студії Олександра Лєтова, HR-маркетолог компанії Work.ua. Отже, Олександра, я вас вітаю у нашій студії і дякую, що знайшли змогу і завітали до нас. Доброго дня, дякую, що запросили. Отже, перше питання. Пандемія, карантин, загроза для здоров'я медиків зараз знову породжує нову хвилю волонтерства. Вам слово, розповідайте про ваш проект. Так, дивіться, в нас в компанії є така цінність – допомагати людям. І це справді те, що керує нами. І тому, коли розпочалася вся ця ситуація з коронавірусом, ми вирішили також долучитися до допомоги тими силами, які в нас були у компанії. Ми вирішили долучитися, коли почули про ініціативу Олега Гороховського, співзасновника Монобанку. Він запропонував бізнесменам об'єднатися для того, щоб закупити апарати ШВЛ для українських лікарень. І в нас була можливість купити один з цих апаратів. Ми з ними зв'язалися і, власне, купили апарат. Потім ми зрозуміли, що можемо робити більше. І розпочали самостійно вже робити якісь закупівлі для наших медиків. Ми закупали і спирт, і захисні усі ці засоби, маски, халати, рукавички. І, власне, продовжуємо зараз робити це. І нам здається, що це справді важливо, тому що у такі часи треба об'єднуватися і треба допомагати, якщо у вас є така можливість. Перше, що ми зробили, ми, власне, виділили якийсь бюджет, від якого ми могли відштовхуватися. Ми затвердили його і почали закупівлі. Наразі ми, наприклад, вже допомогли трошки 21-й лікарні нашій Дніпровській, лікарні дитячій на Космічній. І от зараз, коли виникла ситуація в Першотравенську, ми також хочемо доправити туди трохи допомоги, тому що, наскільки нам відомо, там взагалі дуже складно з усіми цими засобами, необхідними для захисту медиків. І ми хочемо також посприяти Першотравенську в тому числі. Хоча влада і міста, і області запевняє, що там всього вистачає, але все ж таки дослухаюсь до думки волонтера і розумію, що насправді там є прогалини. Насправді, так. Зараз не буває, мені здається, забагато. Тому що ці всі матеріали, вони одноразові, як правило. І їх потрібно постійно змінювати. І мені здається, що забагато точно не буде. Якщо говорити про місцеву владу, чи співпрацює вона з вами? Ми ні з ким не співпрацюємо у волонтерстві. Єдине, що ми трошки об'єднали зусилля із благодійним фондом КІДО. В якийсь момент нам потрібні були ще контакти якихось постачальників, тому що насправді там ситуація така досить складна, бо щось знайти по нормальній ціні, не завищені, це не так було просто. І оце, власне, з фондом КІДО ми трошки об'єднали свої зусилля, вони допомагали нам знаходити необхідні засоби. І от з ними ми контактуємо так з містом, або областю – ні. Наступне запитання, воно буде стосуватися вже безпосередньо сайту Work.ua. Запит на медиків, на медпрацівників дійсно зріс? Так, дивіться, тут взагалі така цікава картина. От коли все почалося, ми зрозуміли, що ми хочемо допомагати, але не лише самим волонтерством. Ми зробили такий розділ у себе на сайті з дистанційною роботою. Тобто, коли багато підприємств почали уходити в онлайн, ми зрозуміли, що це зараз буде користуватися, так, це буде важливо для людей, і ми зробили такий розділ з дистанційною роботою, де люди можуть розміщувати своє резюме, і компанії можуть розміщувати свої вакансії. І тут така була цікава ситуація, якщо на початку в нас було там десь 1400 вакансій, зараз їх вже більше 2000. І люди справді надсилають більше резюме на такі вакансії. Якщо до часів коронавірусу і карантину було близько там, тобто зараз, я можу сказати, що в 5 разів виросли ці кількість відгуків на вакансії для віддаленої роботи. Потім ми подивилися також на ті вакансії, які користуються попитом. І так, звісно, медики зараз дуже потрібні. І для цього ми зробили
такий, ми його не зробили. В нас взагалі завжди була на сайті можливість розміщувати для державних установ вакансії безкоштовно. І зараз ми хочемо нагадати усім медичним закладам і лікарням про те, що ви всі можете розміщувати на нашому сайті безкоштовні вакансії, щоб знаходити медичний персонал, лікарів і медсестер, і санітарів тощо. Якщо ви не знаєте, як це зробити, зайдіть на наш сайт, там є розділ контактів. Ви можете зателефонувати нашим менеджерам з продажу і нашим модераторам, і вони пояснять вам, що робити для того, щоб знайти медичний персонал. Якщо говорити про певний аналіз, я розумію, що часу не так багато пройшло, але все ж таки безпосередньо самі медичні працівники почали частіше з'являтися на вашому сайті, себе запропонувати? Так, резюме також побільшало у медичній сфері, але не було якогось такого великого скачку. Вони шукають, просто так склалося, що на нашому сайті не всі знають, що можна знаходити тут вакансії для медичних працівників. І власне, саме тому ми зараз робимо на цьому великий акцент, бо оскільки відвідуваність нашого сайту дуже висока, в місяць до 6 мільйонів користувачів, і це реально класна можливість знайти там і працівників для лікарень, і саме медикам знайти роботу. Тому що я знаю, що багато медиків зараз працюють десь у передмісті, і їм необхідно добиратися до своєї роботи, і це не завжди реально, і тому зараз в них є можливість знаходити роботу саме в своєму місті. І саме тому нам здається, що це дуже важлива ініціатива, і ми хочемо про це нагадувати. Давайте знову ще раз проговоримо, скажімо так, хто саме може розміщувати безплатні об'єкти, яви щодо пошуку вакансій? Які це установи, які це компанії і таке інше? Взагалі це весь державний сектор. Усі державні вакансії ми розміщуємо у себе на сайті безкоштовно. В тому числі вакансії державних лікарень. Відвідуваність вашого сайту під час карантину значно зросла. Що каже моніторинг? І, ну, окрім медиків, які зараз, ну, скажімо так, професії в попиті? Зараз, так, деякі професії реально лишаються в попиті. Це, звісно, кур'єри, водії, охоронники, тому що зараз багато офісів ходять на дистанційну роботу, хтось має наглядати за офісом, менеджери з продажів, оператори кол-центрів. Тобто усі професії, які якось пов'язані з обслуговуванням клієнтів, які можуть, люди, які можуть працювати дистанційно, вони продовжують бути, користуватися попитом. Якщо казати про ті професії, які зараз трошки впали, цікавість до них, то це, звісно, готельно-ресторанний бізнес, туризм. Справді, ніхто зараз не шукає, мало хто шукає офіціантів або баристів тощо. Добре, хочу повернутися знову до волонтерства. Дивіться, ви сказали, що допомогли 21-й лікарні, обласній дитячій лікарні, Першотравенськ плануєте. Яким чином інформацію отримуєте? Що, кому, скільки потрібно? Угу. Це якась, ну, це якесь спільне спілкування, скажімо так, з головними лікарями, чи, можливо, навіть з тими, хто перебуває в епіцентрі, скажімо так, тих подій? Так, ми контактуємо з головними лікарями, з головним лікарем 21-ї лікарні. Одразу ми попитали список всього необхідного. Якщо казати про космічну лікарню, ми також там спілкувалися з відділом реанімації. Тобто ми питаємо самих лікарень, що вам потрібно, чого не вистачає, і намагаємося закрити цей необхідний запас. Якщо говорити, де саме закупівля відбувається, це український виробник чи це з-за кордону, якщо з-за кордону, звідки? І наскільки це в часі, скажімо так, ми ж розуміємо, що кордони закриті, тобто це там, ну, багато і папірців, скажімо, потрібно зібрати, аби той чи інший вантаж зайшов на територію не лише Дніпропетровщини, а й до конкретного споживача. Так, ми намагаємося співпрацювати з нашими місцевими поставниками, і, власне, є компанії, які производять щось прямо в Дніпрі. Ми намагаємося спілкуватися з ними. Апарат ЧВЛ ми придбали за кордоном, а усе інше, власне, ми купуємо тут в Україні. І що важливо, якщо, наприклад, хтось також хоче долучитися до таких ініціатив, потрібно
завжди питати сертифікати якості і відповідність товарів, які продають і пропонують. І це дуже важливо, бо якщо купувати щось нелегально і щось не те, що має сертифікат, лікарня потім не прийме у вас цю допомогу. І не факт, що взагалі це буде та якість, яка необхідна для захисту від вірусу. Повертаємось до саме першотравенська. Що необхідно в цій лікарні? Чого просять? Все необхідно. Все? Так, якщо коротко. Від масок до, скажімо так, антисептиків і таке інше? За тими даними, які в мене є, так, необхідно предмети захисту, антисептики в тому числі, бо коли є така велика кількість захворювань, необхідно мати на увазі, що лікарі, вони підпадають перші під цю вирогідність того, що вони можуть отримати цей вірус. І тому їм необхіден цей захист, і їм необхідно його завжди змінювати. І навіть якщо, навіть не те, щоб навіть, а коли область дає їм щось, або місто там виділяє якісь кошти, це ж все в якийсь час може закінчитися. І це неможливо поставити на паузу і сказати, вірус почекаємо, ми зараз там нові маски, да, чекаємо. Тому я не бачу взагалі проблеми, я не знаю, яка ситуація з областю, скільки і чого було передано у першотравенську лікарню, проте мені здається, що якщо ми передамо щось ще, то лікарі тільки зрадіють цьому. А якщо говорити про обсяги, які саме плануєте і що саме плануєте передати до першотравенська, це дуже важливо, адже саме ця лікарня зараз на слуху не лише на теренах Дніпропетровщини, а й України в цілому. І мені здається, що кількість хворих не лише щодня зростає, а щогодинно зростає. Ми вже маємо інформацію і про медиків на теренах Дніпропетровщини у Кривому Розі, де пішли на карантин. Тобто це може статися в будь-якої хвилини. Так, ми передаємо наразі, я прям не можу сказати точно, що ми будемо передавати, бо це, мабуть, буде ближче до вихідних. В нас є рукавички, в нас є захисні костюми, в нас є захисні халати, там якісь шапочки, бахіли. Тобто, в основному, це такі предмети саме захисту медиків. Добре, і, мабуть, одне з останніх запитань. В часі, наскільки довго саме оформлення тих чи інших документів і до потрапляння в лікарню, скільки часу це відбувається? Так, це досить швидко, тому що ми працюємо з легальними бізнесами, і тобто є замовлення. Залежить від того, чи є в них в наявності щось, чи вони це виготовляють, але це в рамках там декількох днів все відбувається. І якщо хтось із тих, хто нас зараз бачить, представників бізнесу, хоче долучитися саме до вашої спільної роботи, як це зробити, і чи готові ви на співпрацю? В нас є зараз чудова можливість для усіх бізнесів. Ми зробили у себе на сайті таку акцію. Якщо ви купуєте в нас будь-яку послугу в період з 10 квітня до 10 травня, 10% від кожної вашої плати ми візьмемо на допомогу лікарям. І справді ми от запустили це у п'ятницю, і ця акція користується попитом. Це дуже така класна можливість допомогти нам. Навіть телефонують, кажуть, що там ми також хочемо, і ми можемо, і будемо допомагати разом. І, власне, це і є та можливість. Бо коли ми вирішили допомагати самі, це було досить ефективно, але хоч захотілося долучити до цього більше людей. І тому ми запустили таку акцію. І зараз маємо надію, що люди будуть долучатися, щоб ми могли більше допомагати і лікарям, і взагалі Україні в боротьбі з коронавірусом. А ви, якщо вже ви сказали про послуги, які саме послуги? Це розміщення. Рішення вакансій на нашому сайті, доступ до бази резюме, пошук кандидатів. Дякую, зрозумів. І ще раз хочу вам подякувати за ту добру справу, яку ви робите разом з колегами. І, скажімо так, хотілося б, аби волонтерства з цього приводу не було. І якнайшвидше ми подолали цю заразу в Україні. Так, це правда. Сподіваюся. Дякую. І ще раз дякую нашій гості за розмову. Нагадаю, у нас у студії була Олександра Лєтова, HR-маркетолог компанії Work.ua. Залишайтеся на 9 каналі, пильнуйте себе і до зустрічі у вівторок ввечері.